Джавеліни, боєприпаси та оборонна амуніція. Ще 130 тонн військової допомоги від США вже в Україні. Обережно фальсифікат. Шахраї через інтернет активно продають підробки протиковідних пігулок. Полювання на панду Біндуньдунь. В Китаї сувенірна лихоманка. Люди масово скуповують олімпійські талісмани. В Україні це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Росія частково скасувала блокаду українських портів в Азовському та Чорному морях. Про це повідомив керівник моніторингової групи з кримських санкцій та свободи судноплавства Андрій Клименко. Він посилається на дані управління навігації та океанографії Міноборони РФ. Цю інформацію підтвердили в Держприкордонслужбі України. Раніше повідомлялося, що під приводом проведення військово-морських навчань Росією перекриють рух суден через Керченську протоку і значну частину акваторії обох морів. Ризики для судноплавства України через блокаду акваторії з боку РФ – одне із головних питань виїзного засідання Ради з нацбезпеки та оборони. Воно відбудеться сьогодні у Харкові. В Україну прибула чергова, уже 11-та партія військової допомоги з США. Два літаки привезли 130 тонн вантажу. Це протитанкові комплекси «Джевелін», боєприпаси для гранатометів та оборонна амуніція для українських вояків. На сьогодні в країну доправили вже понад 1200 тонн армійського обладнання, яке Вашингтон надав Києву на тлі загрози вторгнення з боку Росії. На сході за минулу добу 8 ворожих атак. Неподалік Пісків і Зайцевого противник накривав вогнем із гранатометів різних систем, біля Водяного – зі стрілецької зброї. З великокаліберних кулеметів обстріляв українські позиції неподалік Гранітного та Попасної, а поблизу Тарамчука задіяв безпілотник, за допомогою якого скинув 3 боєприпаси. Втрат серед українських бійців немає. Армійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Сьогодні зранку на фронті ворожих атак не було. 9 годин тривало засідання нормандської четвірки в Берліні. На підсумковій прес-конференції радники президентів України та Росії вийшли о першій ночі за Києвом і повідомили, не домовилися ні про що. Чому? Дивіться далі. З опів на третю дня до майже півночі за Берліном дискутували політичні радники лідерів нормандської четвірки. Переговірники від Франції та Німеччини традиційно з журналістами не спілкувались, а українська та російська сторона провели прес-конференції у себе в посольствах. І ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Дійсно, сьогодні практично 9 годин продовжувалися ці перемовини. Я думаю, що ми будемо зустрічатися дуже скоро знову. Українська сторона налаштована на конструктивний діалог. Чому цей діалог, попри налаштованість на конструктив, не дав результату, Андрій Єрмак не пояснив. Натомість російський представник Дмитро Козак провину поклав на українців. Став скаржитися, що Київ відмовився зафіксувати на папері готовність вести переговори з представниками ОРДЛО. Проєкт заявлення, який був пропонований для рассмотрения, отказались даже цитировать Минские соглашения о том, что вопросы будущего постконфликтного статуса этих территорий должны решаться в консультациях и обсуждениях с представителями отдельных районов. Дмитро Козак кілька разів наполіг, буцімто позицію Кремля підтримували представники з Франції та Німеччини. І суть її у тому, що спершу потрібно надати Донбасу особливий статус, а питання про його роззброєння і повернення Україні контроль над кордонами – другорядні. Сторони договорилися об условиях совместного существування в рамках єдиного государства або на бытовому рівні в одному домі, то всі недружественні дії після цього прекращаються. Но на эту договоренность, на согласование этих условий Киев не идет. Усна домовленість, яку озвучила російська сторона, якомога швидше скликати тристоронню контактну групу. Але за умови, що Україна погодиться виконувати мінські зобов'язання. Сама Росія, за словами Козака, жодних обов'язків за собою не визнає. Ольга Жидецька, Олена Абрамович, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Британський прем'єр Борис Джонсон записав відео на підтримку України. Заявив, стягування російських солдатів до кордонів України є найбільшою загрозою системі європейської безпеки з часу завершення холодної війни.
Україна нічого не просить, окрім миру і суверенітету та можливості обирати власну долю. І шукає свої альянси, як і будь-яка незалежна держава. Джонсон наголосив, що ці принципи Британія боронила завжди. І озвучив, якою буде відповідь Заходу у разі подальшої агресії Москви. Насамперед, ми розробляємо суворий пакет економічних санкцій, готових до автоматичного застосування. Щойно нога російського солдата перетне суверенну територію України. Ми працюємо над зміцненням східних кордонів НАТО. Переправляємо туди додаткові підрозділи, кораблі і літаки. У Британії ухвалили закон, який окреслює санкції проти Росії у разі нападу на Україну. Як пояснюють в уряді, документ забезпечує основу найсуворішого санкційного режиму. Передбачені нові обмеження не лише проти тих, хто безпосередньо пов'язаний з дестабілізацією України, а й проти афілійованих з російським урядом організацій та підприємств, що мають економічне та стратегічне значення для Федерації. Зокрема, таких як хімічна, оборонна, видобувна промисловість та фінанси. У Конгресі США, Держдепі, Білому домі і Пентагоні ситуація на наших кордонах і можливе вторгнення досі одне із головних питань. Його обговорюють, коментують, висловлюють пропозиції та припущення. Всі головні меседжі з Вашингтона зібрав Дмитро Онопченко. Сенат просить допомогти. Група конгресменів із комітету з розвідки надіслала листа президенту Байдену. У зв'язку з можливою агресією з боку Росії вимагають надати Україні максимально можливий доступ до оперативних даних американської розвідки. Ми просимо, щоб США поділилися розвідданими з Україною в максимально можливому обсязі. Росія – агресор, і нам треба озброїти Україну критично важливою інформацією, необхідною для захисту. Це в інтересах національної безпеки США та наших союзників і партнерів у регіоні. У Пентагоні заявляють, Росія поки що не ухвалила остаточних рішень щодо подальших кроків. Саме тому у Вашингтоні діють дуже обережно. При цьому речник оборонного відомства стверджує, що за даними супутникового спостереження, Москва і досі стягує війська до українських кордонів. Ми вважаємо, що все ще є час і простір для дипломатії. Ніхто, можливо, за винятком пана Путіна, не хоче, щоб у Європі спалахнув якийсь воєнний конфлікт. І якщо коротко, то ми тут намагаємося домогтися деескалації дипломатичного шляху вперед. При цьому в Пентагоні не виключають, що американським військовим, яких Вашингтон перекине до Польщі, доведеться таки допомагати в евакуації громадян США з території України. І саме тому для дислокації на південному сході Польщі спеціально обрали 82-гу повітряно-десантну дивізію США, яка в разі загострення і може бути задіяна для евакуації американців з українського боку кордону з Польщею. Високопосадовець Білого Дому також підтвердив в інтерв'ю виданню The Hill, що проведення масової евакуації американців поки не планується. При цьому чиновники ще раз нагадали своїм співвітчизникам, що для громадян США було б розумним вже зараз їхати з України. Адміністрація Байдена тим часом організовує телефонну розмову із лідерами Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади, а також Євросоюзу і НАТО. Такі перемови, під час яких хочуть якраз і обговорити посилення угруповання російських військ поблизу України, планують вже на п'ятницю. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Для ЄС важливо спільно відповісти на послання Росії, а вимагання відписувати від кожної держави – це спроба розділити Євроспілку. Таке звернення очільника російського МЗС прокоментував високий представник ЄС з питань дипломатії та безпеки Жозеп Борель. Він повідомив, що надіслав листа Сергію Лаврову, у якому виклав спільну позицію країн-членів продовжити діалог з Москвою щодо способів зміцнення безпеки всіх. Нагадаю, напередодні російське МЗС заявило, що звернеться до кожного уряду окремо, щоб прояснити свою позицію щодо міжнародних угод. Адже в Кремлі впевнені, що західні союзники вибірково підходять до їхнього виконання. ФСБ вербувало українців для диверсій у Росії. Про це заявляють у Службі безпеки України. Кажуть, операцію росіян вони зірвали. Її суть полягала в тому, щоб кілька громадян України влаштували на території Федерації провокації. А потім у цих диверсіях звинуватити офіційний Київ. Зробити брудну роботу за 4 тисячі доларів зголосилися троє чоловіків. Після завершення операції куратори обіцяли відпустити їх додому, але за даними СБУ, виконавців планували показово ліквідувати під час затримання. Співпрацювати з росіянами вони не вперше. Раніше їх залучали до актів вандалізму. Для приїзду в Росію їх мали забезпечити підробленими документами.
Вони отримали завдання сформувати дві групи по 5 осіб у кожній, і виїзд першої був запланований у найближчі дні. За денежне вознаграждення ми повинні були поїхати на територію Російської Федерації для завершення провокаційних дій. Привести ці дії могли в повномасштабній війні Росії з Україною. Мені почали пропонувати ще схожі пропозиції, щоб поїхати до Росії і зробити якісь провокаційні дії. Що саме там потрібно було робити, мені не розповідали, але запропонували винагороду $4000. Я, звісно, согласився. Минулої доби в Україні зареєстрували понад 41 тисячу хворих на ковід. На високому рівні залишається смертність, 236 летальних випадків. Ушпиталені близько 4 тисяч людей, одужало у 5 більше. За поширенням епідемії на першому місці столиця. І нагадаю, від сьогодні у червоній зоні карантину вже 5 областей. До Івано-Франківської і Рівненської додалися Луганщина, Хмельниччина і Закарпаття. Ці ліки щойно надійшли в Україну, а в інтернеті вже активно продають підробки. Протиковідний препарат «Молнупіравір». 60 тисяч курсів в Україну доправили цієї неділі і мали розвести регіонами. Офіційно їх можна отримати безкоштовно, але ними вже почали торгувати. Що продають і по чому? Про це далі. Це препарат прямої дії, який блокує фермент, потрібний вірусу для відтворення генетичного коду. Так він запобігає розмноженню вірусу та знижує ризик важкого перебігу хвороби. Так працює молнупіравір – ліки від коронавірусу. Першу партію Україна отримала на початку тижня, але популярним препарат став ще до появи в країні. А там, де є попит, завжди з'явиться пропозиція, що правда неофіційна. У мережі на продажу препарату влаштували справжній бізнес. До прикладу, у Дніпрі молнупіравір продають за 2000 гривень. Ще й доставка безкоштовна. І це, як виявляється, була найнижча ціна на ринку, тому ліки швидко розкупили. На іншому сайті пігулки вже від індійського виробника за 2800. Таблетки зі схожою назвою «Молновір» онлайн можна купити вже за 3 тисячі гривень за упаковку, а в МОЗ застерігають. Препарати, що є у продажі, не зареєстровані в Україні, а отже продавати їх у вільному доступі заборонено. Так само МОЗ не відповідальний за сам препарат, який цілком можливо є фальсифікатом та несе загрозу життю пацієнтів. Ми намагалися з'ясувати, де можна придбати протиковідні ліки легально. Проте зареєстрований препарат купити неможливо. А все тому, що видаватимуть пігулки сімейні лікарі безкоштовно. Найперше пацієнтам із групи ризику, які мають надмірну вагу, старші 60 років, хворіють на цукровий діабет або ж мають серцеві недуги. Обмеження встановили для дітей та вагітних. Сейчас пока еще не закончены исследования по детям и по беременным, и некоторым редким заболеваниям, хроническим или онкологическим редким. Но в общей массе это препарат для широкого использования. Перевагою препарату є зручність. Його не потрібно вводити як ін'єкцію. А ще він не має особливих умов зберігання. У відомстві зазначили, до кінця квітня в Україну надійдуть ще 240 тисяч курсів молнопіравіру. Карина Вакарєва, Сергій Дубінін, телеканал «Інтер». Ціна летить угору, а якість не змінюється. У Черкасах за рік уже вдруге підвищують вартість проїзду в громадському транспорті. Зміни торкнулися і комунальних тролейбусів. Як реагують містяни? Дивімося далі. Ранок, година пік. Черкасці поспішають на роботу. Та от місця в маршрутках і тролейбусах вистачає не всім. Скарг на розклад руху і сервіс у громадському транспорті у містян безліч. А новина про здорожчання на третину вартості проїзду людей взагалі шокує. Вона видумана. Видумана. Воно послуги не піднімаються, краще не становляться. А рівень обслуговування той же. Для пенсіонерів дуже дорого. Якщо в мене пенсія 2000, то дати на проїзд. Та на ліки. А на ліки скільки йде? Про рівень послуг і якість пасажирських перевезень у Черкасах уже складають легенди. Ось так, наприклад, водії маршрутних автобусів дбають про чистоту машин.
Утім, серед переліку претензій пасажирів і недотримання графіку перевізниками і застарілі автобуси. Та, схоже, черкаський виконком цим не надто переймається. Профільний заступник міського голови запевняє, виконком ухвалив Соломонове рішення, адже деякі перевізники просили збільшити вартість майже удвічі. Мовляв, ціна на паливо зросла. Хоча посадовець і погоджується, порахувати реальну собівартість проїзду у Черкасах зараз неможливо. Наскільки реально та кількість пасажирів, яку вони перевозять. Зараз ми просто віримо їм на слово. Тобто історія була така, що ну якби не відбулося жодних змін, то вже з понеділка б там частина маршруток стала, тому що об'єктивно немає їм чим заправитися, а частина стала то, що їм треба качати ситуацію. Дії виконкому політичного глядача Сергія Макаренка дивують. Каже, всі чинні члени виконавчого комітету перед місцевими виборами анонсували масштабну транспортну реформу, яку ніхто так і не провів. Наприклад, представники однієї політичної партії в програмі взагалі обіцяють безкоштовний проїзд «Черкас-Електротранс», але після цього ця людина відверто взагалі лобіює ухвалення цього тарифу. Але на анонсовані збори ніхто так і не прийшов. Натомість слово за перевізників замовив один із заступників міського голови. Хтось дуже зробити один крок. От перший крок. Ми можемо вимагати поліпшення цієї послуги після того, коли хоч допоможемо їм в плані збільшення надходжень. Надходження ж у перевізників мають збільшитись уже наступного дня після офіційного оприлюднення рішення виконкому. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Кожна п'ята жінка у світі стає жертвою домашнього насильства. Це офіційна статистика. Для допомоги постраждалим лише в Харкові працює 9 центрів. Яку підтримку там пропонують, бачила Світлана Шакера. Інна Логачова згадує, як тікала разом із 4 дітьми від свого оскаженілого чоловіка. Він почав пити і... У нас произошла стычка его с старшим сыном. Отобрал у ребенка телефон, а там пароль стоит. И он за этот пароль кинулся драться. Хотя, ну, не его ж телефон. Он очень большой, он очень агрессивным был. Перелякана жінка зателефонувала до поліції. Там дали адресу кризового центру, де жінка з дітьми знайшла тимчасовий прихисток. В центрі постраждала особа може отримати консультації психолога. Тут працюють соціальні працівники, які можуть допомогти у відновленні документів, у прописанні певного алгоритму дій, що саме робити і як саме, що саме робити у випадку насильства надалі. У цьому кризовому центрі жінки можуть пожити 10 днів. У них не питають документів чи медичних довідок. Адресу центру знають лише соцпрацівники. Її приховують, аби чоловіки-агресори не знайшли жінок. Тут є кімнати, де дівчата можуть перепочити, тут обладнані дитячі місця, де діти можуть бути розташовані. Є кухня, мінімальний набір для приготування їжі та посуду, є санітарний вузол, де дівчата можуть попрати свої речі. Таких жінок, як Інна, за минулий рік лише в Харкові було 1500. Іншим жінкам зі свого досвіду Інна радить у жодному разі не терпіти. Бо чоловік, який хоча б раз підняв руку на жінку, вже не зупиниться. Абсолютно одразу уходіть, біжати. От в моєму випадку не уходіть, біжати із свого дому, забирати дітей, себе, маму, тому що ти одна. Якщо щось случиться зі мною, діти будуть в інтернаті. А якщо не буде мене, ну кому вони потрібні? Даяна Левченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. У Нью-Йорку сьогодні мають звільнити близько 3000 невакцинованих службовців. За розпорядженням урядників, усі працівники міських служб до 11 лютого мали отримати хоча б одне щеплення проти коронавірусу. Йдеться, зокрема, про пожежників, поліцейських та вчителів. Однак близько 1% персоналу таки відмовилися імунізуватися. За інформацією ЗМІ, це буде наймасовішим скороченням службовців США, пов'язане із вакцинацією. Тисячі вогників освітили площу в середмісті Мюнхена. Акцію зі свічками та ліхтариками жителі Німеччини влаштували на підтримку урядових заходів для боротьби проти коронавірусу. За словами учасників зібрання, вони шоковані тим, що деякі люди досі сумніваються в науці після того, як пандемія забрала стільки життів. Організатор дійства, світловий художник Ульрих Таусенд каже, що свою акцію хоче протиставити виступам антивакцинаторів, які не вщухають по всій Європі.
Заборонити тестування ліків на тваринах хочуть у Швейцарії. У неділю жителі країни голосуватимуть за це на референдумі. Якщо більшість висловиться «за», Швейцарія перша у світі заборонить лабораторні досліди на звірях. За даними уряду, лише за рік від таких експериментів загинули понад 500 000 чотирилапих. Здебільшого це щури й миші, але також собаки, кішки, коні й примати. Фармацевти ж закликають громадян не голосувати проти дослідів, бо це зупинить розробку нових ліків. Тварини не повинні страждати заради людей. Наші опоненти кажуть, що такі випробування необхідні з наукових міркувань. Але ми розмовляли з людьми, які мають іншу думку. Зокрема, що експерименти над тваринами з наукових міркувань дуже сумнівні. До того ж, використовувати тварин складно, бо вони мають настрій та емоції. Не думаю, що експерименти над тваринами жорстокі, оскільки в нас дуже суворі правила поводження з ними. Впевнені, що максимально уникаємо болю та стресу. Ми нікого не катуємо, маємо гуманні способи позбавлення життя. Наприклад, можемо приспати тварину, як це робить ветеринар. У столиці Німеччини стартував Берлінале. 72-й міжнародний кінофестиваль, третій за значимістю в Європі, цьогоріч триватиме до 20 лютого. Загалом на Берлінале покажуть 256 фільмів із 69 країн. У конкурсній програмі українських кінострічок немає, але дві представлено в інших програмах. Це картина «Клондайк», сімейна драма на тлі військового конфлікту на Донбасі від режисерки Марини Ергорбач, а також фільм «Терикони» про події на сході України, але вже через ракурс дитячого сприйняття. Олімпійська лихоманка в Китаї. Люди масово скуповують сувенірну продукцію, створену до 24-х зимових ігор. В інтернеті придбати мрійні дрібнички неможливо, їх просто немає. Тож жителі країни стоять, сидять і навіть сплять у довжелезних чергах до офіційних сувенірних крамниць. За якими саме товарами приходять та чому їх обмаль, розповість Марина Біленька. На лютому морозі сотні людей чекають свої черги, щоб потрапити до крамнички в центрі Пекіна. Це одна з небагатьох точок, де можна придбати офіційну сувенірну продукцію, присвячену Олімпіаді. Я тут із 4-ї ранку. Дуже хочу купити своїм дітям подарунки. Наше місто приймає ігри, і ми дуже пишаємося цим. Головне завдання більшості в черзі – дістати іграшку у вигляді талісмана змагань. А це гігантська панда Бін Дунь Дунь. Вона одягнена в костюми з криги, який нагадує вбрання астронавта. А на лівій долоні має сердечко, що символізує гостинність Китаю для спортсменів та глядачів ігор. Щоб усім дісталося по панді, крамниці обмежують їхній продаж. Одна іграшка в одні руки. Я не очікував, що Бін Дунь Дунь буде таким популярним. Думав, його спіткає доля решти олімпійських талісманів, що десь вони добре продаватимуться, а десь ні. Але запаси іграшок із його зображенням зникли за лічені дні. Неможливо також придбати статуетки і брелоки у формі олімпійської панди, снігові кулі та подарункові набори. Я щаслива. 15 годин у черзі, і він мій. Як я можу його перепродати? Для мене питання не в ціні. Дефіцит виник через скорочення обсягів виробництва на фабриках на тлі китайського Нового року. Жителі країни відпочивали цілий тиждень, тож коли стартували ігри, всі вироблені екземпляри розкупили, а нові зробити не встигли. В Олімпійському оргкомітеті кажуть, про проблему знають. Із закриттям Олімпіади ажіотаж завжди минає. На мою думку, немає такого дизайну, який би не застарів. Але це не означає, що він не може стати класикою. Вартість сувенірів у середньому не перевищує 1000 гривень. Наприклад, Бін Дунь Дунь коштує 900. Чашка чи багаторазова пляшка для води – близько 700. Найдешевші – брелоки та рюкзачки. За них правлять по 300 гривень. Водночас китайська аналітична компанія Shanxi Security стверджує, загальний дохід від продажу ліцензійної сувенірної продукції в дні проведення Олімпіади може сягнути 2,5 мільярдів юанів. А це майже 400 мільйонів доларів. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. В Уругваї вирує карнавал. Унікальний фестиваль заполонив вулиці столиці Монтевідео. Незвичайний тим, що ритм у ньому задають виконавці автентичного стилю кандомбе. Він виник завдяки злиттю культур африканських рабів, яких переселили до Південної Америки під час колонізації, та місцевого колориту. Для поколінь поневолених людей гра на барабанах і танці були способом зберегти далекий зв'язок із батьківщиною. Нині ж запальні мелодії стали візитівкою латиноамериканської країни. Рідкісний чорний діамант космічного походження продали з молотка.
Анонімний покупець заплатив за нього майже 4,5 мільйони доларів у криптовалюті. Камінь заважки понад 555 каратів, що отримав назву «Енігма», вважають найбільшим у світі. На думку вчених, цей мінерал потрапив на Землю внаслідок удару метеорита або алмазоносного астероїда. Цю гіпотезу підтверджує наявність у таких каменях озборніту – речовини, що міститься в метеоритах. І на цьому у мене все. Я з вами прощаюся, але не надовго. О 17:40 буде наступний випуск новин. До зустрічі і гарного вам дня!